Жінка та авто. У технічному музеї машини часу стартує соціокультурний проєкт про жінок за кермом. Організатори мають на меті зруйнувати деякі гендерні стереотипи і міфи. Під час екскурсії технічним музеєм гостям розкажуть історії водійок, які брали участь у перегонах, працювали в поліції чи службі надзвичайних ситуацій, були за кермом вантажівок і громадського транспорту. Окрім історії минулого, обговорять і сьогодення, як змінилося ставлення до жінок за кермом та які стереотипи ми все ще зустрічаємо у публічному просторі. Виставка відкриється 13 серпня о 14 годині та триватиме до кінця року, до 30 грудня. Жінка управляла танком, паровозом, грузовиком самосвала. Она управляла служебным автомобилем ГАИ, она работала в такси, она работала в маршрутке, она управляла трамваем и троллейбусом. Для того, чтобы задуматься о процентном отношении, то есть наша выставка будет давать эти цифры и количество перевезенных в сутки электротранспортом. Ну, просто задумайтесь, 73% это девушки за рулем трамвая. То есть, ну, там они победили. Уявіть собі, да, стереотипи, які складалися, ну, я не знаю, роками, десятиліттями, сторіччями, можна дуже довго переліковувати ще відколи, да, які вже устатковані. Перелаштувати більшість громади, всіх учасників, які будуть, це буде дуже складно, але я не можу сказати, що неможливо. Хотілося б дуже, щоб в нашій країні, не лише в нашій, не було, в принципі, такого розмежування, жінка то чи чоловік, якщо це професіонал у своїй справі.